Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом! Дружина Гіркіна декілька годин тому потрапила в ДТП. Бензовоз врізався в машину. Наразі невідомо в якому вона стані. Проте це вже третій раз замах на її життя за останніх два місяці. Перший раз підрив їхньої спільної з гіркіним машини. Вдруге, невідомий намагався плюснути кислотою, але промахнувся. За даними телеграм-каналі, вона наразі знаходиться в невідомому місці. Гіркіну не вдалося покинути з нею країну до арешту. Перед аварією дружина російського терориста вважала, що над арештантом стрілковим знущаються. У російського терориста Ігоря Гір на Стрілкова загострилися хронічні захворювання в московському СІЗО, де він перебуває за звинуваченням у публічних закликах до екстремізму. Про це повідомляє за Moscow Times з посиланням на його адвоката Гаджі Алієва, який відвідав арештанта. За словами юриста, у Гіркіна почала німіти рука і виникло утруднене дихання. Після цієї інформації від адвоката дружина заарештованого Мирослава Регінська заявила, що домагатиметься допуску лікаря до Гіркіна. Обстеження досі не проводилося. Я глибоко шокована, нічим іншим, як відвертим знущення. Щанням я це назвати не можу, стверджує вона. Гіркін перебуває в СІЗО Лефортово, Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. В той же час вчора ввечері з'явилася інформація, що за даними російських пропагандистів, інцидент стався під час прогулянки. На терориста нібито накинувся один із захисників Маріуполя, який перебуває в полоні. Згідно з повідомленнями терориста, відомого також під вигаданим ім'ям Рунов, доправили в СІЗО разом з українськими військовополоненими з Маріуполя. Напад на нього, за даними пропагандистів, стався, коли Гіркін вийшов на прогулянку. Його нібито побив український захисник Маріуполя. Пропагандисти пишуть, що це було санкціоновано адміністрацією СІЗО. А один з авторів повідомлення висловив думку, що Гіркін, можливо, ніколи не вийде з під варти. Напав правий радикал природного без зеленого світла з боку адміністрації. Це було неможливо здійснити. Йдеться в повідомленні. Нагадаємо, Ігоря Гіркіна заарештували в липні 2023 року за звинуваченням у закликах до екстремізму йому загрожує до п'яти років в'язниці. Він заявляв про готовність співпрацювати зі слідством, але продовжує Заперечувати свою провину у вересні 2022 року. Стало відомо, що Гіркін користувався паспортом на ім'я Сергій Рунов. Після повернення в Росію з окупованого Донбасу паспорт було видано головним управлінням Генерального штабу збройних сил РФ ГРО. Також нагадаємо, що восени 2022 року в Нідерландах Єркіна і кількох співучасників засудили до довічного ув'язнення у справі про катастрофу Малазійського рейсу MH17 у 2014 році. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!